Кілька десятиліть тому Ільниця вважалася столицею вугільної промисловості Закарпаття. Місцевою паливною сировиною забезпечували не тільки потреби області, а й великої частини країни. Видобуток горючої копалини із місцевих шахт вважався престижною роботою, а чоловіки, що працювали тут, завжди мали достойний заробіток. Колишній шахтар пан Федір до цих пір ностальгує за роками, коли працював у шахті. 70-х по 90-х. Як було? Нормально. Оплачено нормально, а жаль, що закрили. Да. Треба було шахту далі держати. Видобуток вугілля у шахтах у минулому приносив селу неабиякий прибуток, а от після їх закриття – суцільні збитки. В Вільниці стали з'являтися величезні карстові провалля над копальнями, а будинки над деякими шахтами просідати. Проблеми Вільниці через шахти, де свого часу добували вугілля. Вони розташовані на глибині всього 30-35 метрів. І саме через просідання ґрунту в селі періодично з'являються нові карстові провалля та тріщини на будинках місцевих жителів. Нові карстові провалля з'являлися навіть у дворогосподарствах. Наслідки лиха місцева влада оперативно ліквідовувала, каже сільський голова. На сьогоднішній день останні великі масштабні карстові провалля були 2 роки тому назад. Це у приміщенні, мав на увазі, на дворогосподарстві Урста, де на сьогоднішній день виконані всі роботи для того, щоб ми ці ями заклали. У нас на теперішній час є провалля, які вже декілька років ми не закрили. Це на території урочища Толока. Основна причина карстових провалів у тому, що укріплення шахт вже давно відслужило своє. І спрогнозувати, коли і в якому місці утвориться нова вирва в землі над ними, складно. Перша щільна на території Ільниці була побудована у 1864 році. Уявіть собі, який період вже прийшов, то вже більше 150 років, коли будували були вугілля шахтним методом. На випадок надзвичайних ситуацій в районному бюджеті передбачені 100 тисяч гривень. Тож, якщо в Вільниці утворяться нові провалля, кошти на ліквідацію лиха будуть, каже голова Іршавської РДА. Все ж проблему потрібно не вирішувати, а попереджати її. А от на профілактику утворення нових проваль, за словами Олександра Горіна, коштів немає ні в Києві, ні тим більше в районі. И вы знаете, на сегодняшний день провалы существуют там, где идет в штреках разветвление. То есть там идет, ну, оно как бы ослаблено в тех местах, и укрепительные работы были проведены, але со временем они, конечно, их нужно поддерживать, потому что там в основном деревянные стропилы и так далее и тому подобное. То есть они, естественно, как бы подгнивают, и, естественно, нужно за этим следить и, естественно, как говорится, вовремя проводить те или иные работы. Здесь, в принципе, должно быть решение, скажем так, киевское, потому что, ну, то есть действительно здесь правильно, здесь государственная программа, которую уже мы своими грошами, то есть своїми собственними грошами ми, ну, не потягнемо просто на такі роботи колосальні. Сьогодні в Вільниці вугілля видобувають, але тільки відкритим методом у кар'єрах. Все ж, якби була можливість відновити роботу шахт, копальні б укріпили і таким чином застрахували місцевих від утворення нових карстових проваль.